Зібрало нині свято нас чудове. Прощальний вечір, вечір випускний. Сьогодні юнь збирається в дорогу дальню. Цвітуть зірки і ваблять небеса. Відкривав чудесні світи музики, мистецтва і танцю. Це ваші вчителі. Дорогі діти, шановні батьки, гості, присутні в нашому залі. Дозвольте сердечно привітати вас з успішним закінченням навчання у Виноградівській дитячій школі мистецтв імені Бели Барток. У вас залишилось найцінніше, що є на даний момент, це вміння розуміти таке мистецтво, як музика. Воно дуже нелегке. Хоч ви і закінчили школу, але я завжди порівнюю це мистецтво із величезним айсбергом в океані. Із води торчить тільки головка того айсберга, а все решта там знаходиться під водою. І повірте мені, що ті, хто зв'язав своє життя з музикою, є серед вас і такі, яким я бажаю успішно поступити у вищі навчальні заклади, музучилище, потім консерваторія чи інститут. І от та глибина того айсберга для вас відкриється із повною силою. Але разом з тим, навіть ті знання, які ви здобули в наших педагогів, з вами залишаться на все життя. Мою любима школу, ці стіни наче стали рідними для нас. Ці всі роки, які ми провели з вами, на жаль, дуже скоро пролетіли. Бо вже не повернутись нам в наш клас. Ми не забудемо вас ніколи, рідні вчителі. Кожен урок був неповторний, особливий. Не знати, станемо ми музикантами чи ні. Але уклін за ті знання, що нам дали ви.